Любі друзі, ми туристи з Дніпропетровська, ми вітаємо вас тут, на Тенерифі. Ми вже тут знаходимося 2 дні, побували в усіх місцях, через знайомих ми знайшли гіда Константіна, який нас на своїй машині привіз повз Тенерифу. Побували ми на підніжжі Тейди, побували в селі Маска, побували на підніжжі місцевих гір та вулканів потухших, побували в місцевих ресторанах і селах, поспілкувалися з місцевими жителями і просто подивилися цю чудову, нову для нас місцевість. Ми вас запрошуємо побувати також тут на Тенерифі, звертайтеся за допомогою до Константина і отримаєте незвичайну, незабутню подорож на цьому незабутньому острові. До побачення!